Франція стала однією із європейських країн, які постраждали від сильної спеки на цьому тижні. Щоб хоч якось впоратися з нею, в країні закрили школи і обмежили рух. Міністр освіти Франції Жан-Мішель Бланке через спеку вирішив перенести іспити на наступний тиждень. У Парижі, який не дуже звик до літньої спеки, випустили попередження про смог. Обмеження руху у найближчі дні вирішили ввести у столиці, а також в Ліоні та Страсбурзі. Спека загалом набрала обертів по всій Європі. Очікується, що температура досягне піку наприкінці тижня – близько 40 градусів. В Італії також випустили попередження про високу температуру для 16 міст, а служби цивільної безпеки роздавали воду туристам, які відвідують знамениті місця навколо Рима під палючим сонцем.